під час святкування Дня міста Миколаївський тепловозоремонтний завод представив залізного робота «Велетня». А згодом адміністрація підприємства оголосила конкурс на кращу назву для витвору зварювального мистецтва, де зараз перебуває експонат із новим ім'ям, знає Ганна Бадіна. Після свят цей яскравий і важкуватий експонат переїхав на почесне місце біля прохідної Миколаївського тепловозоремонтного заводу, який розташований у мікрорайоні Кульбакіни. Остаточне ім'я до початку заходів дати не встигли, адже кожен залізного робота називав так, як бажав. В хлопотах предвиставочних этим некогда було зайнятися, ми совершенно свободно і спокійно об'явили, відповідно, конкурс. По завершенню Дня міста, коли всю виставку зібрали, тепловоз наш зайняв своє місце біля прохідної заводу. І в Фейсбуці дуже легко і просто, швидко ми об'явили конкурс на лучше ім'я. Не ожидали, що буде достатньо багато, більше полусотні варіантів. Ім'я обирали серед трьох найвлучніших варіантів – Сімотрон, Микотрон та Матроскін. Переможницею стала Катерина Вишнякова. Завдали ім'я вона отримала подарунок – паровоза, але їстівного і солодкого. Робот мені дуже подобався на Дні міста, тому, звісно, як залишитися в стороні. Полистала, посмотрела, які народ варіанти предлагає. Ну, родився в голові этот, ну, коментар, відправити, все. Кажуть, в Микотрона м'який характер, а от силу його краще не перевіряти. Інколи він гарчить, димить та блимає. Дійсно, він піднімає настроєння. Тобто кожен приходить на завод, приходить, уходить, здоровається, прощається. Тому от на сьогодні день це нас уже свого роду як символ заводу. А поки Микотрон звикає до постійного місця перебування, працівники заводу вже міркують, яку частину експонату натиратимуть, аби притягти до себе вдачу. Ганна Бадіна, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.